Вітання з Барселони, друзі! Другого найбільшого міста Іспанії. Традиційно так вийшло, що наші співвітчизники, ще починаючи з 90-х років, шукали тут кращої долі. Спочатку це були переважно економічні причини, потім, мабуть, хтось просто хотів покращити або змінити свої умови життя. Ну і, звичайно, що протягом останніх декількох років у зв'язку з російською інвазією на територію України ситуація кардинально змінилася. Як би там не було, українська спільнота Барселони завжди була однією із найбільш чисельних та найбільш активних не лише у Іспанії, але, в принципі, загалом у Західній Європі. І у цьому відео я хотів би поспілкуватися з декількома українцями, які тут проживають, для того, аби краще зрозуміти місцеву атмосферу нашої діаспори. Тож, сподіваюся, це відео буде для вас цікавим та корисним. Поїхали! Барселона як місто розташоване на узбережжі Середземного моря в північно-східній частині Іспанії та є столицею Каталонії. Фактично, це є одне із найбільших прибережних міст у Європі. Я навіть не зможу собі так пригадати, скільки населення тут є порядка 5 мільйонів людей загалом в цілій агломерації. В той самий момент це величезний порт, і от там на горизонті ми бачимо, скільки вже різних торгових судень вишикувалося так у черзі до тутешніх гаваней. Ну і, звичайно, що люди собі просто-напросто так відпочивають і чудово проводять час. В будь-якому разі ми не будемо на цьому сильно зупинятися, адже наше завдання у цьому відео – дослідити життя української спільноти. Варто зазначити, що українці є однією із багатьох тутешніх націй, які компактно проживають у Барселоні. На вулицях є зазвичай доволі людно, місто космополітичне, і тут можна бачити представників абсолютно різних національностей. І крім того, тут є дуже-дуже велика щільність населення. Тобто, фактично, завдяки чи через свою географію, коли з одного боку в нас є море, з іншого боку гори, історично так склалося, що забудовувати довелося тутешній ландшафт доволі щільно, який в результаті призвів до великої густоти населення. І, власне, тут варто зачепнути трошки історію для того, аби краще зрозуміти сьогодення цього легендарного міста. Ще за античних часів тутешня територія, де зараз знаходиться Барселона та й решта країни, входило у склад Римської імперії, провінції Іспанія. Скажімо, на цій невеличкій площі, вже в центральній історичній частині міста, ми бачимо навіть фрагмент Римської стіни. От, і вже таку доволі дуже-дуже-дуже щільну забудову. Настільки щільну, що тут лише на мотоциклах поліція може проїхати. Ну, зверніть увагу, як бачите, навколо тут є тісно. Будинки фактично виростають на декілька десятків метрів до гори, що аж навіть сонячне проміння не може сюди проникнути. Це є так званий готичний квартал. І, ясна річ, назва говорить сама за себе, оскільки саме готичним так періодом є часи середньовіччя, пізнього середньовіччя, коли Барселона вже була доволі вагомим містом. Тут на тутешній території були різноманітні каталонські провінції, і не складно здогадатися, що саме Барселона була столицею ось цих всіх тодішніх державних формувань. Згодом Каталонія об'єдналася з сусідньою континентальною провінцією Арагон, і ця вже спільна держава почала називатися як Корона Арагону, ставши таким чином одним із наймогутніших державних формувань у цілому Середземномор'ї. Тобто з часу в час так їхня територія розширювалася, і, скажімо, в певні моменти в історії навіть південь Італії входив до королівства Арагону.
той момент процвітала работоргівля в Середземноморському басейні. Ось, і насправді місто процвітало. Але ситуація кардинально змінилася, коли відбулося об'єднання вже Арагону і Кастилії. Таким чином відбулося формування вже сучасної іспанської держави. Столиця перенеслася у Мадрид. Основні торгівельні шляхи пішли на захід вже в колоніальні володіння Іспанії в Південній Америці. І таким чином Барселона згодом почала втрачати своє історичне, торгівельне та економічне значення в регіоні. Барселона насправді просто має силу селену різних таких особливостей. Це місто, яке великою мірою впливає так на розвиток нашої цивілізації. І, ну, ясна річ, в одному відео ти не передасиш цього всього і в одній статті не прочитаєш. Але є все ж таки речі такі ключові, які про Барселону варто знати. І от Андрій, місцевий краєзнавець, так, можна так сказати, думаю, залюбки, так, поділився б такими от важливими нюансами для концептуального розуміння Барселони. Одразу варто зазначити, що Барселона – це не зовсім Іспанія, в першу чергу, тому що це столиця Каталонії, автономного регіону в складі сучасної держави Іспанія, але насправді історично Барселона і Каталонія були незалежною державою колись, так, і каталонці, в принципі, які мають свою окрему від решти Іспанії культуру, традицію свою, мають власну мову, багатющу, насправді, традицію державотворення, навіть можна так сказати, тому що коренями це все сягає в силу давнину, і, власне, коли приїздиш до Барселони, до Каталонії, починаєш поступово це розуміти. Наскільки для каталонців все це дуже важливо, наскільки для каталонців їх власна ідентичність, вона більша, важливіша і переважає за загальну іспанську ідентичність. Приїхавши в Барселону, чи нікого ти не образиш, спілкуючись іспанською мовою кастияно? Наскільки тут люди місцеві очікують, щоб ти говорив до них, ну, якщо не англійською, так, то принаймні намагався каталонською. Скажімо так, каталонці, вони мають певну проблему також, так, з цим, тому що дуже легко і швидко переходять з будь-яким іноземцем на іспанську мову, тому що, власне, це такий комплекс меншовартості, деякі тут насаджуються сторіччями, чесно кажучи, і каталонці дуже легко і швидко переходять на іспанську. Тобто, якщо ти іноземець, вони думають, а ти бідолажний, не знаєш нашої говірки, нашої мови каталонської, то ми з тобою будемо говорити загально зрозумілою, нібито. Ось, але їм насправді дуже приємно, їх дуже тішить, якщо якийсь іноземець намагається балакати каталонською мовою. Які слова, такі от, introduction, інтро, потрібно знати каталонською для того, аби, знаєте, от, розплавити серце каталонця? Ну, в першу чергу, це, очевидно, слова там подяки, привітання, тобто «бон дія», там «адеу», так, або коли кажеш, скажімо, «дякую», можна казати «мерсі», «мерсес». Це, власне, дуже подібно на французьке, але це питомо-каталонські також слова. Можна казати такі речі, як «bon vespre», тобто «добрий вечір», так? «Bona nit», це «доброї ночі», так? Можна перекласти, або «на добраніч». Що ще? Очевидно, «сісплау» – це «будь ласка». І для каталонців це дуже приємно. От такі базові прості слова першої комунікації, так? Для того, щоб краще зрозуміти оцю айдентку Каталонії, варто подивитися історію, географію, геополітику. Тобто, фактично, ми говоримо про певні такі державні формування в історичному плані, або, скажімо, якусь таку ідентичність внутрішню на стику Іспанії і Франції. От навіть в цих ваших словах, там «мерсі», так, це вже є до Франції. Також я читав історично, що тут було окреме королівство ще в середні віки, і воно, власне, простягалося від тутешньої території навколо провінції Каталонія і сягало через Піренеї в південну Францію, так, типу Оксідант, оцей регіон. Так? Так. Тобто десь воно є таким, ну, органічним поєднанням ось цих двох світів. А тепер розкажіть трошки про вас. Що ви тут робите, чим займаєтеся? Я так розумію, що у вас великий багаж
також різних напрацювань і якісь там невнагоді людям, котрі також відвідують Барселону. Мене звати Андрій Антоновський, моє прізвище. Я мешкаю у Барселоні вже 23 роки. Я митець. Я займаюся зовсім різними напрямками в мистецтві, скажімо, і образотворчим мистецтвом, і трішечки музикою. Я перекладаю також. Насправді, мене постійно свербить, скажімо так, робити щось ручками. Я думаю, атмосфера навколо ще надихає на це. Ну так, як кажуть каталонці, знову ж таки, тут під кожним камінчиком митець. Ага. А камінчиків, насправді, в цій країні дуже велика кількість, тому що це гірська країна. Каміння тут вистачає. Ось, тому я займаюся тут мистецтвом і заробляю собі на хліб насущний, власне, тим, що я гід. Я проводжу екскурсії, я гуляю з людьми як Барселоною, так і ми їздимо околицями, очевидно, по Каталонії, навіть на південь Франції, тобто... В принципі, це виросло... Каталонська сфера впливу. Так. Це, насправді, це виросло з того, що я з того часу, як приїхав, з того моменту, як я приїхав до Барселони, до Каталонії, я якось припав всім серцем до цієї землі, до цих людей. І мені настільки було цікаво дізнатися про культуру, традиції, історії і все інше, що просто якось в якийсь момент це переросло і стало... власне, моїм фахом. Скажіть, як люди вас можуть знайти? Як з вами сконтактуватися, якщо будуть необхідні ваші послуги? У мене є сторінки в інтернеті, очевидно, пов'язані з моєю діяльністю. В Інстаграмі також є сторінка, в Фейсбуці, очевидно. То ви скинете лінк, я тут до відео додам, щоб вам було легко сконтактуватися. Дякую. Клас. І вам дякую. Я думаю, такий історичний екскурс був надзвичайно важливий для глядачів цього відео, аби краще зрозуміти Барселону, адже, друзі, ми далі продовжуємо досліджувати це надзвичайне місто. Щиро вам дякую, успіхів у вашій справі. Також дякую. І до нових зустрічей. Та? Також успіхів в подорожах. Тут, прямо в серці готичного кварталу Барселони, відбувається якесь дійство. І щось мені підказує, що це українська тусовка. Давайте спробуємо з'ясувати, для чого тут люди зібралися. Добрий день, добрий день. Привіт. Привіт. Що у вас тут відбувається таке? Розказуйте. Активне дійство. Да, мітап для української спільноти. Це українська галерея сучасного мистецтва Tet Gallery, і сьогодні відбувається мітап галереї разом з Ukrainian Runners in BSN. Це українське ком'юніті, яке об'єднує людей з любов'ю до спорту і до України. Не тільки з України, до речі, люди, а і місцеві, експати. І такий мітап дозволяє попити після бігу каву, чай, поїсти смачні українські тістечка і зібрати гроші на ЗСУ. Тобто, фактично, це вже є таке, якби, нішування, я б сказав, української спільноти. Це не лише таке загально проукраїнський типу захід, а вже формуються якісь свої окремі ком'юніті, там люди бігають, займаються мистецтвом. І от на таких спільних інтересах ви вирішили об'єднатися і просто собі разом в вихідний час провести час. Для мене і взагалі для галереї дуже важливо єднатися з людьми, як це сказати, однодумцями. Тому що українців дуже багато, українці різні, але хочеться проводити час дійсно з людьми, з якими тобі класно. І з ранерами класно. Тому це молоді люди, це IT, це прогресивних поглядів люди з любов'ю до мистецтва, як і ми. Тому на ґрунті спільних інтересів ми і організували такі мітапи. А розкажіть трішки про вашу галерею. Це українська галерея сучасного мистецтва, де ми презентуємо не тільки українське мистецтво, а і іноземних митців. І, в принципі, ця ідея базується на тому, що ми хочемо не тільки бачити українців в стінах галереї, да, якби не закриватися в своїй бульбашці, а все ж таки залучати і іноземців, і через мистецтво говорити на важливі для нас і для світу теми. Клас. Я розумію, що ви в самому центрі міста, так? Це є серце готичного кварталу, серце Барселони.
Але сюди так потрапити треба такими різними маленькими вуличками було пройтися. І крім того, це місце, яке найбільш фотографують, це Плаца Міланс. І вона має архітектурну побудову, дуже цікаву, з 15 кутами. Да, і люди тут приходять, вони просто лягають на підлогу, на своїх роліках, патінетах, тут просто падають і фотографують. І так собі так чух пішло. Да. Круто. От, тому ми знаходимося дійсно в іконічному для Барселони місці. За кутом була майстерня Пікассо, до речі, він саме тут творив. Клас! Так що, друзі, заходьте в галерею, будете в Барселоні обов'язково. Да. Лінк додам на вашу локацію, а зараз я дійду всередину безпосередньо і подивлюся, що там є. Так? Ідемо. Окей, пробиваємося через людей, тут і дуже людно. І заходимо в галерею безпосередньо. О, Мартуся. Мені було дуже цікаво потрапити в цю галерею, адже таких унікальних місць, де є сучасна галерея українського мистецтва за межами України, не так багато у світі. Я знаю, що є така у Америці, я знаю, що є така у Польщі, у Гданську, мого колеги. І ось, нарешті, я потрапила сюди, у Барселону. І я думаю, що це дуже вдала локація, це перше. Галерея невеличка. Я подивилась на їхню сторінку, які вони проєкти роблять, і мені подобається. Ну і безпосередньо зараз приміщення галереї використовується, як це, не за призначенням, не зовсім в мистецькому форматі. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається безпосередньо зараз? Зараз українська спільнота бігунів влаштувала івент, на якому всі бігали і танцювали українські гаївки, а зараз зібралися на цент галереї, щоб купити різних домашньо приготованих смаколиків і купити різний мерч в підтримку України, який ми самі теж ручками зробили. Підтримуємо два збори. Підтримуємо збір на медевак, а також для ветеранки продаємо для фонду ветеранки на теж на збір на евак різний мерч. Круто. І як часто такі заходи у вас проходять? Плюс-мінус раз на кілька тижнів намагаємося. От я беру участь як людина, яка робить ці штуки. Супер. І дуже дуже популярно. Люди приходять на бігані, купують пиріжки, купують каву, збираємо гроші. Так, а тут, власне, можна вже такий куточок їстівний. Можна подивитися, що тут є. Тут кава, напитки, наїдки. Ось, теж підступитися важче. І різні українські смаколики у нас тут присутні. О, а розкажіть, будь ласка, що у вас є покуштувати? У нас є патріотичний торт жовто-блакитний. У нас є торт з лимоном, робила я. Є торт зебра, є веганські шоколадні смаколики, є заливанець з вишнею, є пиріг з яблуком, є веганський шоколадний, є на всі смаки. Це все українське чи щось трошки іспанського? Все зроблено з любов'ю дівчатами з України, хлопчиками з України. І збираємо донати на ЗСУ, можна брати чай, каву, їсти, смакувати і донатити. Дякую. Клас! Тут є купа людей, я бачу, в спортивному одязі. Я, власне, не розумів, чи такий спортивний захід, чи культурний перед тим, але зараз нам вже пояснили. Я так розумію, що ви є співорганізаторами також, так? Так, привіт. Ми з українського бігового клубу. У нас ми почали з традиції бігати кожну суботу, збиратися в українському ком'юніті. Потім ми почали додавати іноземців до нашого ком'юніті. У нас з'явилася така традиція бігати кожної суботи. Ось, і потім це стало не просто біговим клубом, а величезною спільнотою, і ми зараз робимо такі мітапи. Як почався цей мітап взагалі, ми просто бігали, і ми завжди ходили в кав'ярню, а потім ми подумали, а чому ми не можемо самі приготувати їжу, самі приготувати якісь напої, там каву, і збирати донати з цього. Ось, і так з'явився цей мітап, це наш вже третій такий великий мітап. Я додам, що в колег є своя інстаграм-сторінка, де ви активно публікуєте всі ваші ініціативи. Дуже круто, що нам вдалося пересектися. Сорі, я на сам забіг не потрапив, тому що вчора в мене був фінал тенісного матчу. Так, не бачив. Ось, так що, друзі, сподіваюся, нам ще вдасться в цьому відео теж показати, як відбуваються такі професійні події спортивного характеру. Яким чином люди можуть доєднуватися до ваших заходів? У нас вони повністю відкриті, ми зазвичай публікуємо анонс в інстаграмі і в наших каналах.
і можна приходити. У нас немає якогось чіткого місця, де ми збираємося чіткого часу. Ми зазвичай постимо за тиждень до подій, і всі приходять, хто хоче. Зараз. А кудою відбувається забіг? Є тут якісь точки спеціальні, якісь маршрути? Кожен раз нові маршрути. Нові. Сьогодні було 5 кілометрів і всі добігли. А чи повинні ви погоджувати цей маршрут з місцевою муніципальною владою, наприклад, кудою будете бігти? Ні, у нас є друзі, які... Ну, бігові клуби — це велика тема в Барселоні. Тут є такі... У нас є друзі, які збирають 200 людей, і вони біжать по вулицях Катичного кварталу, там, де немає місця. І, ну, просто місцева влада звикла до цього. Тобто навіть для такої тусовки не треба ніяких додаткових погоджень цим всім людям, які тут навколо, їм абсолютно ок, що в суботу зранку такий шквал і гам тут посеред міста. Ну, звичайно, на рахунок мітапу я не знаю, на рахунок біжок... Нормально. Атмосфера в Барселоні настільки є розслаблена, і тут настільки все є кежуал, що, в принципі, до того великого діла людям немає. Головне, щоб все було спокійно, в хорошій атмосфері, в хорошому дусі і заради корисних справ, такі, які відбуваються зараз безпосередньо тут. Дякую за вашу активність. Друзі, це приклад того, як українці гуртуються в різних частинах світу, і не лише навколо там етнічного так питання, але й навколо якихось інтересів, що фактично нішує нашу спільноту в різних країнах. І з рахунок того, що українців зараз на світі дуже багато, ну, треба шукати безпосередньо ту мікроспільноту, яка тобі близька до душі, з яким у вас більше спільних інтересів, і фактично далі продовжувати гуртуватися. Ну, взагалі, ми зараз не те, щоб мікроспільноти. У нас є два великих проекти. Це біговий клуб, в який ми намагаємося залучати також іноземців. У нас 30% бігового клубу — це іноземці. І у нас є проєкт «Українська ком'юніті» в Барселоні, тому що ну, не було якогось такого такої спільноти нової хвилі у Барселоні. Були спільноти, різні асоціації, які приїхали сюди 20 років назад. Але молоді зазвичай було нікуди приходити. І ми почали цей проєкт. Мітап — один з цих з подій, які відбуваються в українській спільноті у Барселоні. І ми намагаємося, ну, велика частина цієї спільноти — це біговий клуб, але ми намагаємося залучати інші організації до цього. І це хороша затравка для продовження цього відео, друзі, адже, власне, тут зараз ми досліджуємо те, як живе українська спільнота, ну, в одному найцікавіших міст не лише Іспанії, але й світу — Барселони. Так що продовжуйте дивитися це відео. До речі, а ви знали, що понад 5 мільйонів українців проживають у країнах ЄС? У місцях великих українських спільнот розвивається внутрішня економіка, яка забезпечує потреби наших людей, де б вони не знаходилися. І, звісно, логістика відіграє у цьому ключову роль. Зараз хочу познайомити вас з українською компанією KLR Bus, яка зовсім недавно запустила нові автобусні перевезення в Іспанію. Крім того, автобуси KLR Bus курсують у понад як 15 країн Європи. Серед них – Німеччина, Чехія, Австрія, Польща та інші. А пасажирів в Україні забирають з усіх обласних центрів. KLR Bus працює на ринку пасажирських перевезень уже понад як 10 років. А їх мета полягає у тому, щоб перетворити звичайне автобусне сполучення між Україною та Європою на приємний та безпечний досвід подорожі. До прикладу, на рейсах з України в Іспанію працює по 5 водіїв. Щорічно понад 200 тисяч пасажирів користуються послугами компанії. І ця цифра лише зростає. В непростих умовах сьогодення компанії вдається об'єднувати рідних та близьких людей, при цьому зробивши подорож комфортною та непомітною. Мені особисто дуже приємно бачити, що український бізнес працює на міжнародних стандартах високого рівня. Заходьте на сайт компанії та ознайомтеся з усіма маршрутами, які вони здійснюють, особливо з України до Іспанії. А далі продовжуємо дивитися це відео. Особливістю багатьох іспанських міст є те, що вони доволі кучно забудовані. Тобто тут не як в країнах Північної Америки, тут я так не спостерігаю тих класичних довгих та розтягнутих передмість. Є центр міста, який, так знаєте, сильно-сильно забудований. І ти буквально виїжджаєш з нього, поле і потім село. Тобто є оця, знаєте, така сильна диверсифікація між так званим урбан і рурал. Рурал забудовою. Ось. І так вийшло, що ми собі виїхали на таку невеличку цікаву фазенду. Тобто дуже така, бачите, місцевість посушлива. Фактично зовсім недалеко за межами Барселони. Ось. І вже з виглядом на навколишні терени
виноградники, поля, там буквально море так відносно недалеко. Тут, до речі, живуть наші друзі. Опа, привіт! Клас, дуже дякую. Вйо, як воно? Будьмо. Я додам, що ми з Юрком вже знайомі дуже давно. Тебе я пам'ятаю ще такого, це, раннього підліткового віку. Ми разом пластували, неодноразово пересікалися, і так вийшло, що тут знову перетнулися в Каталонії. А як тебе сюди доля привезла, притягнула? Ще до війни я поїхав подивитися Іспанію. Я поїхав, полетів в Барселону. З Барселони в Майорку, з Майорки в Малагу, з Малаги в Аліканте, потім з Аліканте знову в Барселону. І так сталося, що мій колега, який робив меблі, каже, приїжджай, мені там поможеш там на пару тижнів. Я кажу, добре. І я поїхав до нього в Торревьєхо. І почалась війна. І чим тут займаєшся? Я бачу, в тебе тут гамачок. Байк, ну все як має бути, якісь ці скульптурні вироби, от. Це мій колега. Тут від Рубан? Піфаго. І ще дуже цікаво, що тут багато таких витворів. Чекай, ти митець? Я скульптор. Скульптор? Так. І як тобі тут скульптурується? Я часом їду попри дорогу, дивлюся, багато в Іспанії класного каміння. Воно таке, скажімо, є різне, є вапняки, а є більше такого, скажімо, типу як мармур. Ну, не скажу, що це карарський мармур такий або грецький, але він теж має свої якісь такі гарні моменти. Ти так їдеш, дивишся, о, класний камінь, з нього можна щось класне зробити. І кидаєш той камінь, машину, привозиш до хати і з нього щось робиш. Ну, виходять скульптури. Дуже гарно. Це типу, це твоя професія, ти на життя це заробляв у Львові, я знаю, а тут як тобі з реалізацією в цьому творчому плані? Ти знаєш, напрацьовую базу і так цікаво, бо то, що хочуть іспанці, зовсім кардинально то, що хочуть українці. Інший зовсім людей смак і бажання платити гроші. Іспанці більше таке люблять щось просте і недороге. Скажем, наші вкладаються в золото, в ще якісь штуки, а їм треба, щоб воно просте було і недороге, от тоді воно їм заходить. З тим стикнувся і, знаєш, мені було дивно, знаєш, що різні, в принципі, скільки людей, стільки смаків, але є вже така тенденція, що не має бути щось таке дуже-дуже дороге. Африканське ебенове дерево і український бурштин. Ага. Перстень. Де народ може ознайомитися з твоєю діяльністю? Тут десь можна тебе зайти, подивитися, що ти робиш, замовити, знайти те, що ближче до душі людини безпосередньо. Ти знаєш, напевно, на інстаграмі найбільше всього такого цікавого і гарного, що я робив впродовж свого творчого життя. Ага. І я думаю, що там можна щось цікаве для себе знайти. Так що інстаграм Юрій додає знизу до цього відео. Оля, як справжня каталанська жінка, порається на кухні. Бондія, бондія, мадмуазель чи мадам, не знаю. Сеньоріта. Сеньоріта. Ви довго вже тут проживаєте з Юрою, коли ви сюди, чи як ти приєдналася, яка твоя історія? Яка моя історія? Юрчик заманив мене теплом. Сказав, Олька, треба їхати. Я приїхала, а тут в хаті 10 градусів. Зимою? Зимою. Вас не опалюється? Не опалюється, так. Да. Але ми організували собі опалення. І виявилося, що дуже найс. Клас. І ти це, я так розумію, що Юра ювелір і майстер по дереву, то яка твоя професія, окрім дбати, аби на кухні було все в порядку? Ну, кліше вже почати. Це основна моя професія, да, почнемо з цього. А так от між цим, між прибиранням, я ще працюю в інфі. Ага. Менеджері. Тобто дистанційно працюєш, і все, і тобі з вашої фазендочки тут проводиш свої всі справи. Там робочий простір, я так розумію. Ага, тут файл. Куточок чистоти, там куточок мітингів. Хаосу, мітингів. Да.
Yeah. А компанія українська, тобто ти з тою роботою з України продовжуєш, чи ти собі щось нове шукала? Це така US компанія, українські фаундери, але бізнес зосереджений в Штатах. І так, я працюю на українців. Це стартап. І я би дуже не хотіла насправді міняти роботу на щось місцеве, скажімо так. Краще на українську працювати. Якщо бути в українській компанії на цій позиції, на якій є, і бути в іспанській компанії на тій позиції, я думаю, що зарплати менш більш однакові будуть. Угу. Так що наша працювати на іспанці, так. Якщо можна працювати на українці. То точно. Файно. Слухай, Юра, маю питання. А можеш трошки з твого досвіду пояснити, як вони тут до тої каталонської ідентичності відносяться? Ми щойно зустріли власника, і я йому іспанською ту-ту-ту-ту, він такий, стоп. Або англійською, або каталанською. Або я тебе застрелю. Яка в них тут відношення, тобто, в тому плані? Бо, інколи складно зрозуміти. В них в школах всіх ведеться освітня програма каталанською мовою. У них дуже вони шанують своє історичне походження, тобто каталанську вони дуже так бережуть, і всі переважно старші люди, вони спілкуються каталанською. Молодь, якщо ти так попадеш в таке оточення, вони побачать, що ти екстранхеро, і вони так будуть з тобою спілкуватися на англійській або переходити на іспанську. А скажімо, якщо ти просто приїхав, не бачиш, що ти іспанець і приїхав, то вони будуть до тебе каталанською говорити. В принципі, якщо ти знаєш іспанську, каталанська тобі, ти будеш розуміти, що тобі говорять. Але є нюанси по багатьох словах і по багатьох. Ну, взагалі, вони хотіли від'єднатися від Іспанії. Ну, так. Тому що вони вважають себе, як, скажімо, регіон, який дотує інші регіони. Годує Іспанію? Ну, можна і так сказати. Що десь ми вже це чули. Да, найбільші в них тут податки, і вони тут багато працюють, інші регіони там менше працюють. От така якась ситуація. Частково в цьому є сенс, адже Каталонія є тим якби, регіоном, який продукує найбільше ВВП в Іспанії. Скажімо, тільки з Мадридом можна порівняти. І, якщо не помиляюся, тут порядка є 8% населення в країні, 14% населення країни вже проживає в Каталонії, видаючи при цьому порядка 27% ВВП. Тому якби це тут є поєднання, і південніші регіони є бідніші, північніші трошки багатші. Тут є країна Басків, вони теж є активні, але ясна річ, як Барселона, так і Каталонія, ну це якби основний такий driving force в економічному плані. А скажи мені ще таку штуку, чи практикується тут ситуація, коли зустрічається іспанець, який спілкується кастияно, так би це з Мадриду чи звідкись, і каталанець з Барселони, чи можуть вони між собою спілкуватися, притримуючись своєї мови? Тому що в Україні це була поширена практика, коли зустрічається російськомовний, україномовний, кожен на своїй мові притримується і говорить. Ясна річ, зараз більшість вже переходять на українську. Чи спостерігав ти тут ситуацію, коли от вони на своїх мовах говорять і таким чином підтримують розмову? Вони порозумілись, не було якогось такого, знаєш, ага, ти каталанець, а я там з Валенції. Не було такого, знаєш, прямого якогось конфлікту. Вони якось порозумілися, і кожен, як то кажуть, лишився при своєму. Мова навіть не про конфлікт, але про те, чи це є типу поширена практика, от що мене цікавить. Чи все ж таки каталанець буде переходити на кастияно? От. Якщо каталанцю щось треба, то він може перейти на... я так бачив, кілька разів переходила, але це все залежить від людини. Ну так. Лаврові листя, до речі, цілий такий дерево. От теж ти так плавно перевів тему. Таку, от. Якщо треба до зупи, можемо відправляти. Клас. Черговий історичний етап у прогресивному розвитку Барселони припав на середину 19 століття. Фактично, на той момент місто вже було настільки перенаселеним, що там не було де розвернутися. Час від часу спалахували різноманітні
епідемії, і в принципі вже не було навіть інших передумов для подальшого його, навіть такого собі здорового розвитку. Місцева влада за порадами тодішніх архітекторів принципово змінила підхід до містобудування. Територію на північ від готичного кварталу та середньовічної частини було відведено для побудови своєрідної нової Барселони. Тут почали виростати окремі проспекти, величезні площі. Але найцікавіше у тому всьому те, що більшість житлових кварталів міста було поділено на такі своєрідні квадрати резидентської забудови, де люди могли би, недалеко відходячи від дому, вирішувати всі свої побутові потреби. І, власне, ось весь цей район, який зараз називається Ексампля, якщо я правильно його озвучив, на даний момент є центром Барселони, вважається одним із найбільш престижних і одним із найбільш комфортних для проживання. В будь-якому разі, те, що відбулося в Барселоні у середині 19 століття, стало проривом в урбаністичних ідеях і течіях того часу. Незважаючи на те, що тамтешні рішення відбулися вже майже 200 років тому, Барселона досі є дуже комфортним містом для пересування, для проживання. І, власне, ця квартальна забудова нам вкотре показує, наскільки важливим є підхід до того, аби думати з розрахунку на комфорт проживання людей, так, а не когось іншого, можновладців чи якихось ключових дійових осіб. Дозвольте мені, друзі, тут, власне, продемонструвати, як виглядає ось ця квартальна забудова, так, відома барселонська. Тобто є вулиці, які під прямим кутом між собою перетинаються. Забудова доволі щільна, так, будинки від 4 і вище поверхів, мова йде про кінець другого 19 століття. Вони мають ось такі внутрішні також грані. Це все розтягується на величезні території кілометрами в сторону моря, гір і вздовж берегової лінії. Звичайно, невід'ємною частиною комфорту життя є логістика у місті. Ось тут у нас автобуси, багато різних пішохідних так переходів, велодоріжок і, звичайно, що густа мережа метро. Тобто на відносно компактну територію Барселони, я б сказав, серцевину, так, центру міста, там по площі не більшу, як Львів, за моїми оцінками, тут припадає декілька ліній метро, і насправді вона, ця мережа, настільки розгалуженою, що навіть немає потреби користуватися іншими видами транспорту. Ти або пішки всюди пройдешся, або на метро. І в результаті це все виливається ось таку чудову атмосферу, друзі, яку ви бачите, роблячи Барселоною насправді одним із найбільш комфортних місць для життя не лише у Європі, але й у світі. Юля, привіт! Привіт! Хай-файв, дай 5! Радий, що вдалося пересектися. Я знаю, ти дуже активна, забігана, купа різних процесів в тебе є. Але от ми тут в центрі Барселони пересіклися. Як воно? Я знаю, ти зараз десь збираєшся якийсь марафон в тебе на черзі. Все чудово. В неділю я повертаюся в Україну, але перед цим біжу свій перший старт в Валенсії. Це останній перед завершенням сезону на 6200. І готуюсь до п'ятнашки в жовтні. Ого, ну то серйозно. Так що це, якби тут, в принципі, погода дозволяє більш-менш займатися спортом. Літом жаркувато все ж таки, але думаю, ніби норм. А що тебе сюди привело, в принципі, в Іспанію? Не було ніякої причини такої прям свідомої, яка би точно спонукала в'їхати саме там сюди. А друзі, у нас дуже великі ком'юніті бізнесове тут. Uh-huh. Я член двох бізнес-спільнот. І одна зі спільнот дуже круто тут розвернула свою діяльність. Це бот. І логічно, що маючи розуміння, що тут є українські підприємці, а я підприємець в першу чергу, то було прийнято рішення їхати там, де свої. Ага. А що за спільнота, якщо не секрет? Board. А, Board. Оця. Board, yeah. А, окей. Тобто вони якби є в Україні, зараз теж поширюються. Вони не просто є в Україні, це міжнародна спільнота. Вони але українців, українська бізнесовка. Але ідея в тому, що вони не просто типу українців, які виїхали
з України під час війни, вони об'єднують експатів, тому в спільноті є в тому числі люди, які, наприклад, мешкають в тій чи іншій країні більше там 20-30 років, але вони є українці. Ага. Ну, я, власне, друзі, це багато де спостерігаю, от, спілкуючись з нашими колегами по цілому світу. Ну, підприємництво — це є один із тих, скажімо, там, ніж, один із тих інтересів, який здатен у людей навколо себе об'єднювати, правда? І є різні культурні спільноти. І це, власне, важливо, тому що присутність людей так навколо певного інтересу вона дає оце заглиблення і, мабуть, формує додаткові якісні зв'язки, ніж лише етнічна ознака, правда? Однозначно. От. Тобто ти є в бізнесовій тут тусовці. Я так підозрюю, підозрюю, що ти вже теж чимось таким комерційним цікавим займаєшся. Розкажи нам трошки в даному контексті. Типу, я така людина-оркестр. 10 років я працюю в сфері міжнародного сервісного бізнесу. Ми займаємось локалізацією програмного забезпечення, комп'ютерних ігор, мобільних додатків. Що означає локалізація? Це культурна і мовна адаптація IT-продуктів. Умовно, коли розробили комп'ютерну гру якусь або аплікушку якусь і планують виходити з нею на різні локації, на різні маркети, наша задача — зробити так, щоб цей продукт виглядав нативно для локалів на кожному, в кожному маркеті, на який виходить ця компанія. В тебе є в Україні, так? Ти б, я дивився твій сайт. Український, так. До речі, додам. Як називається воно? MK Translations. У нас два різних бренди. В Україні це один, торгівельна марка у нас. Так. А в Європі, ну там, в Естонії, ми представлені як представництво, таке відвітлення під брендом Локаліка. Ага, і Україна як називається? MK Translations. MK Translations, друзі, він додаю, що комусь треба щось перекласти. От, ну, в такому плані, як розумію, вже адаптивному, діловому, так, це ну, до вас. Тобто, такими нас... апостолями ви не займаєтесь? В Україні займаємося, тому ми розділили напрями. Тобто, естонська компанія безпосередньо сфокусована на локалізації. Угу. Ми працюємо там з ГМДФ-компаніями, з IT-продуктовими, зі стартапами. Це як сервіс вже глобальний, фактично. Так, у нас просто досвід є, і ми зрозуміли, що в Європі ми хочемо бути представлені як нішева, така бутікова компанія, яка займається безпосередньо локалізацією, тому що маємо досвід. Mm. В Україні трошки розмити ринок і дуже розмита цільова аудиторія, тому там у нас є B2C і B2B, ми працюємо і в просто комерційній сфері, умовно, ну, наприклад. Зважаючи на кількість українців, які зараз за кордоном, питання перекладу там документів чи інших таких ну, частин є доволі актуальним і але, затребуваним. Типу, що ви видно не йде? Нас B2C не дуже цікавить, наприклад, ми працюємо з МакПо, але ми сапортимо, наприклад, їх по всіх відрядженнях їхніх співробітників. І відповідно там супроводжуємо всю документацію, яку вони ведуть. Але це не зовсім наш профіль. Наш профіль — це, наприклад, Сатурн зараз, це дійсно наш клієнт в межах України. Вони там виводять якийсь продукт на український ринок або з українського ринку виводять на якийсь інший локаль. Наша задача — адаптувати керівництво по експлуатації, всю документацію підготувати тією мовою, якою будуть ну, вони комунікувати на іншому маркеті. Оце для нас більше цікавий проект, тому що тут, по-перше, ми там можемо свою креативність, свої знання застосувати. Що стосується B2C, там ну, все процесуально. Все затверджено вже законодавством, тому ми просто виконуємо фактично свою роботу. Слухай, а ти щойно також сказала, що ти маєш компанію в Естонії, яка працює на глобальний ринок. Я, до речі, теж маю вже ж дві компанії в Естонії. Друзі, перша — це Ombiz. Це ще з мого там україномовного середовища, коли мені треба було вийти на міжнародний ринок і включити міжнародні платежі рекурентні. То я так прийшов для того, аби, маючи компанію в Естонії, отримати доступ там, до тих всіх ресурсів. І ось буквально відносно недавно ми з партнерами зробили інкорпорацію Nomad Money вже в складі трьох засновників. І я їх також переконав зробити це безпосередньо в Естонії, використовуючи інститут електронного резидентства. То, наскільки я розумію, ти теж є резидентом Естонії? Так, да, з 2022 року. З 22-го. І для чого тобі це є взагалі? Який тебе досвід з тим пов'язаний? Перше, з чим ми стикнулися, це неможливість проведення платежів, оскільки ми проговорили, да, що ми працюємо з виконавцями з усього світу. Через банківські обмеження в Україні з початком війни стикнулися з проблемою, що ми не могли просто оплачувати виконавців. Тому нам треба було знайти альтернативне рішення. Раз. Два. У нас стало логічно збільшуватись кількість міжнародних клієнтів через глобалізацію. Наприклад, то
мотивом українців стало те, що вони почали виходити на інші закордонні ринки, тому почали шукати для себе новий ринок, де би ми могли відкрити компанію і представництво своє. Розглядали Польщу, Румунію і Естонію. Якщо я не помиляюся, українці є найчисельнішим, чисельнішою нацією серед електронних резидентів. У нас вже там є більш ніж 5, може 6, а то й на момент публікації цього відео і 7 тисяч. І вони навіть, з тебе забирають, знімають офіційні державні оплати при реєстрації електронної резиденції. Вони повертають їх. Вони їх знімають, але повертають. Ага. Тобто є така опція рефандингу. Перша причина сказала, друга причина ми шукали, можливість отримувати кошти від наших вже існуючих клієнтів. Ну і третя логічна причина стала, що ми зрозуміли, що нам треба диверсифікувати наші ризики і розвиватись на європейському ринку для того, щоб мати можливість, не зважаючи на те, що відбудеться в Україні, бо ми пройшли і відключення електроенергії, і такі чисельні обстріли, коли команда реально не могла працювати в повній мірі, нам треба було мати якийсь там резервну стратегію, а й краще і декілька для того, щоб працювати і команду зберігати і продовжувати утримувати заробітні плати, навіть на конкурентному рівні. Я вже не кажу просто про те, щоб платити їх. Від себе додам, що резиденція – це класний інструмент для підприємців, які хочуть входити на глобальний ринок. Знизу подаю лінк, де ви можете ознайомитися з деталями того всього, що ця програма забезпечує. Скажу, що вона не має нічого спільного з імміграційною політикою чи з візовою. Це суто діловий інструмент, який дає можливість дистанційно здійснювати правочини. Нас, скажімо, три партнери зареєстрували Номадманію абсолютно віддалено, і ми з того часу ще навіть між собою не зустрічались і не бачились в живому житті. От така штука, абсолютно все віддало. Так що користайте і успіхи вам! Слухай, цікаво, таке все багатогранне так в тебе. Які плани далі, окрім марафонів і розвитку бізнесу? Що ще? Я підприємець. І для мене важливо тестувати гіпотези, перевіряти, чи те, що приходить мені в голову, я можу це реалізувати і отримати з цього профіт, так, і дати цьому там якесь соціальне значення. Тому сидіти чисто на одному проєкті в зоні комфорту не цікаво. І реально гроші перестають на якомусь рівні взагалі мати сенс і бути метою. Тому зараз мені цікаво більше реально шукати ніші, в яких ти можеш впливати на маси, де ти можеш давати користь, де ти можеш змінювати радикально, патерни, якісь поведінку і Круто! Так що от такі цікаві ідеї в такої, активної нашої україночки, з якою, друзі, ми з вами мали нагоду щойно поспілкуватися. Юля, я дуже радий, що нам вдалося пересіктися. Успіху в всіх твоїх ініціативах, починаннях, в ділових так сферах, особистих, спортивних досягнень. Дякую. І маю надію, що ми ще колись з тобою пересічемося. Обов'язково. Добре? Все, успіхів тобі, па-па. Па-па. І всі контакти на Юлю, друзі, її ініціативи залишаю знизу біля цього відео. Продовжуємо досліджувати далі українську спільноту в Барселоні. Ось тут, наприклад, одна з найвідоміших споруд – Каса Батло. Зверніть увагу на такий цікавий, особливий стиль. І фактично Антоніо Гауді є таким, яскравим представником каталанського модернізму того часу, який творив на зламі 19-20 століття. Антоніо Гауді надихався середземноморською природою, що, власне, втілювалося у всіх його шедеврах. Ось, до речі, ще одна відома споруда – Каса Міла, ось, буквально за декілька кварталів на північ. І от там, бачите, люди вже по даху собі ходять, роздивляються, мабуть, краєвиди. Це мені одразу надало час 16-річної давності, коли я вперше Барселону відвідав. І тоді я, власне, піднімався наверх цього будинку, друзі. Сподіваюся, зараз можете цю фотографію побачити стару. Але на цьому, я думаю, нам досить.
тому що мета цього відео зовсім не є рекреаційним, адже я намагаюся познайомити вас з тутешнім життям української спільноти, а подорожі ми лишимо до кращих часів. Лише, мабуть, варто згадати про найвеличніший шедевр Антоніо Гауді. Це є церква, собор Саграда Фамілія, яка, до речі, досі перебуває у стані будівництва вже понад як 100 років. Що, в принципі, теж певною мірою частково відображає обличчя сучасної Барселони. Це в нас Авеніда Діагональ, яка фактично пронизує все місто, друзі. І ми з північного заходу центру Барселони пересуваємося в південно-східну його частину. Адже там нас чекає наш наступний гість. Поїхали! Оля, привіт, хай-файв! Що це за район такий? Якось Барселоною тут і не пахне, зважаючи на футуристичність навколишніх краєвидів. Ну, це Побленоу. Воно, в принципі, не модерністичне зовсім, тому що це був рибацький старий район, і фактично тут були тільки текстильні фабрики і тому подібне. Тому тут або є такі, як мій, скромні будиночки для робочого класу. Ось такі от, а? Так, або є вже класні, сучасні, якби, екземпляри сучасної архітектури. І саме, в принципі, розкіш цього району, що на відміну від інших районів, типу Екшампля, старого міста Лескорт. Тут... Де ми з вами вже були, до речі? Так, тут дуже багато простору, багато, якби, повітря між низькими, високими будинками. І, в принципі, дуже багато вже таких лаунжевих, граунжевих стильних галерей, арт-студій, тому що цей район якби вже на піку популярності майже 10 років. Подивіться, друзі, на це от. Так, якісь навіть хмарочоси вимальовуються. Реально, я від Барселони такого не очікував. І я так розумію, що ти безпосередньо тут проживаєш, так? Так, оцей скромний будиночок, що я показала, це мій будиночок. Я насправді мрію колись такий будиночок свопнути на такий будиночок. Який тобі подобається більше? Ось такий? Отакий. Не цей. Тут живе мій креативний директор на останній терасі з 4 терасами, з виглядом на все. От я хочу оцю квартиру. Ой, клас. Так що ти говорила, що так би останніх років 10 він так up and coming такий райончик. Так. І це, в принципі, така стандартна історія в європейських містах ревіталізації індустріальних частин. Тобто, друге, що ви розуміли, ми є зараз в східній частині Барселони вздовж моря. Так. Море в нас десь є ось там, але ну, сама ця косметична привабливість насправді мені дуже подобається. Власне, Оре, забув сказати найцікавіше, що я теж працюю в дизайн і архітектурному секторі. І за цим якби плотно слідкувала, тим паче я планувала якби власну покупку, і завжди в мене привичка цікавитись нерухомістю. Я якби добре простежила, що років 6 назад цей вже район як подорожчав, так стабільно на декілька процентів за часи корони взагалі процентів на 5-10 піднімався якби кожен рік в ціні. І фактично, якби дуже багато IT і сучасної молоді хоче жити, бо тут і найкращі коворкінги. Але якби кількості нерухомості порівняно з іншими районами тут найменше. Тому якби на даний момент наявність не задовольняє попит. Тут зростають всякі сучасні високі будинки, але порівняно з іншими районами тут якби ще на заселення є купа простору. І варто значити, він є досить класно скомунікований з рештою міста. Ось тут у нас, дивіться, трамвай проїжджає, який теж через все місто фактично йде. А варто значити, що ця вулиця, друзі, це діагональ, яка також тягнеться через все місто. Тобто зовсім недавно ми були в частині діагоналі там центральної, так, частини Барселони. І отак вона з північного заходу на південний схід туди тягнеться. Тому
незважаючи на те, що Ель Поблено нібито такий, якби його ніби тільки освоюють, він дуже класно сконекчений з рештою Барселони. Тут таки бачите, є багато простору, дуже все мальовничо. Десь там от прослідковують, скажімо, що такий майже сихівський формат. От, і біля нього такий вже більш сучасний. Ми з тобою вже знайомі досить тривалий час. Ще зі студентських років, багато часу. Шкільних, я б сказав. Шкільних навіть, так. Ти тут зазначила, що ти дизайнер, що ти вже проживаєш тривалий час у Барселоні. Розкажи нам трошки про себе. Барселона, звичайно, приваблює своїм, якби, впевнено розслабленим вайбом. Тим не менше, це є саме ділове, якби, круте місто на Середземномор'ї. Тобто, якщо хтось мріє про узбережжя та море і жити в такому вайбі, то Барселона найпродвинутіше місце з середземноморських. Тут дуже, якби, сильний саме в цьому районі. Він називається Ароба, це значить Ед, собачка, 22. Це є, якби, район всяких там акселераторів, інкубаторів, тех-стартапів і так далі. Барселона в цьому плані і креативні агенції, рекламні агенції, більше комерційні, вони в Мадриді знаходяться, всякі брендингові, product design, інноваційні агенції, вони якби згущені в Барселоні і часто теж люблять знаходитись в цьому районі. І Барселона, якби порівняно з іншими містами, де є ділова активність такого якби рівня, вона має надзвичайно луз вайб в плані того, як люди вдягаються. Ти зараз куди тримаєш курс? Коворкінг і дуже-дуже класний приклад з простої, але дуже ергономічної, ефективної сучасної архітектури, яку вони зробили, якби марка The Social Hub. Вони якби по всій Європі мають такі офігенні готелі, коворкінги, колівінги. Ух ти! І тут також значно, що це теж у нас є така резидентська забудова. Тут такі, бачите, друзі, якісь майданчики такі напівспортивні, там паркінги, тут же такий безбар'єрний формат. Ось такі якісь майже джунглі, які, власне, нас виводять в цю таку ревіталізаційну частину з цим social хабом. Зараз, власне, я б хотів торкнутися питання майбутнього. Ага. Власне, того, що ми можемо почерпнути з Барселони, так? Як це місто дивиться в майбутнє? Тут, до речі, дуже багато, як я сказала, простору, і той самий Social Hub дивиться зараз на оцей забудовний майданчик і веде переговори, щоб тут другий Social Hub виростити. Ага. З часів якби корони Орес, напевно, 100 раз розказував, що оці всякі digital nomads і так далі, все те, чим він займається, вони дуже добре якби пронюхали те, де прикольно якби жити, а де заробляти. І в таких містах це просто шалений бум. І якби Поблинов, це якраз той яскравий приклад, де вони там дивляться на всякі такі якби хаби, споти нового віяння. Тобто я рахую, що Барселона, вона якби має оцей дуже загострене питання якби хаузінга, як всі такі якби місця, де всі хочуть приїхати, і ніхто не хоче звідси їхати. І от, власне, такі концепти або те, що робиться в Барселоні, всякі гібридного плану для життя, роботи і так далі, вони якби будуть переживати страшний бум в Європі, і Барселона показує класні приклади. Угу. А ще я хочу сказати, що Іспанія належним чином, на мою думку, також віддає шану і українцям. Перш за все, традиційно тут українська спільнота активно зростала, розвивалася вже починаючи з попередніх десятиліть. Ну і зараз тут багато наших співвітчизників знайшли хтось для себе прихисток, хтось для себе новий дім. Крім того, от в момент, коли записується відео, буквально пару днів тому було оголошено, що Іспанія передає Україні ряд систем Патріот. Тому таким чином, як це співпраця між нашими державами продовжується, вона певним чином навіть виходить на якийсь новий рівень. І я знаю, Оля, що ти зараз працюєш в проєкті, який також певним чином стосується українського питання. Розкажи нам про це. Ми хочемо брати участь. Я працюю в компанії інноваційній Entropic. Вони якби вихідці з дуже відомих світових зіркових архітектурних офісів, як Bjarke Ingels Group. І вони, власне, дивляться дуже плотно якби за Східною Європою, тому що один з засновників з Польщі. І в них плотна співпраця з Литвою, які, кажуть, всі литовці якби помішані на підтримці України. І там, власне, є хедквартер цього UHERIT, який займається захистом нашої спадщини. Зіркові архітектори, як Норман Фостер, займаються якби відбудовою Харкова. Інший архітектор, який має... Проектами відбудови. Так, так. От є Фалко Трефес, який там з Голландії займається якби питаннями розквіт Маріуполя і так далі. І
ми фактично зараз ведемо переговори з ними з всіма, щоб вибрати для нас напрямок і теж в якомусь з цих проєктів обов'язково брати участь. І ти безпосередньо як українка в цій компанії, коли цю позицію собі брала, то ключовим була оця інтерес і фокус власне на поєднання якісних зв'язків з Україною. Ну, і тут я співпала з засновниками, які поляки і англічани, які дуже якби серйозно до цього ставляться, якби набагато менше інтересу я бачила, чесно кажучи, з боку якби Південної Європи, і вони якби сказали, що я раз ти якби українка і вже цим займалась, бо я вже цими питаннями займалася, цікавилась, то ми би дуже хотіли долучитись, і це був просто як меч, це було як побачення вже скорше, ніж інтерв'ю по роботі. Я просто вирішила там працювати. Так. Клас. Ну що ж, Оля, дуже радий був тебе бачити, як завжди. Взаємно. Обнімашки. Ось. І з приємністю згадую славну минувщину, коли ми разом, до речі, були в таких прогресивних, правда, у наших студентських тусовках. Багато хто десь по світу пороз'їжджався. Ось багато хто в Україні, але більшість людей освічені, інтелігентні і продовжують робити в межах своєї компетенції щось і долучаючись до великої загальної нашої спільної справи. Тому бажаю тобі всього успіху. Дякую. У всьому всього найкращого і сподіваюся побачитися десь у світі найближчим часом. Якщо вам цікаво з Олею сконтактуватися чи знайомитися з її напрацюваннями, лінк на твої публікації, твій інстаграм буде біля цього відео. Все, успіхів, до зустрічі. Па-па. Дякую. Па. Українська спільнота в Барселоні навіть має своє власне радіо, уявіть. І коли я написав в групі, що от був би радий з різними представниками українців тут зустрітися, то мене також запросили ось сюди на радіо, де ми, власне, зараз з вами і перебуваємо. Дівчата, привіт! Привіт, раді бачити. Українське креативне радіо, раді чути вас. А розкажіть трошки про ваше радіо. Коли воно виникло, які ви теми піднімаєте? Взагалі, це почалося більше року тому назад. Це ми знаходимося зараз у Барселоні. Тут знаходиться каталонське радіо Барселони, RCE, яке займається культурою та спортом. І спочатку тут був такий Джон Мюррей, в якого була програма для іммігрантів. Тобто він запрошував там людей на Ірландії, звідки, всіх іммігрантів, вони розповідали про своє життя. Коли почалася війна в Україні, він запросив мене просто як гостя розмовляти. Це було на англійській мові. Я прийшла і він такий: слухай, я так хочу підтримати Україну, а давай будемо українську рубрику вести. Можеш? Я така: ще ніколи не робила, ні радіо, нічого, ну кивали. Ну, можеш, можу. І так почалася, спочатку це була рубрика. І ми робили цю рубрику, і потім воно так все переросло, прийшли до нас люди, спонсор, сказали: слухайте, давайте зробимо радіо. Давайте, креативно, давай. Вони з нами орендували цю студію, і ми почали, і так почалось українське креативне радіо. І спочатку була я, потім я розуміла, що я це все не вигрібаю. Зробила пост і позвала волонтерів, хто хоче підтримати наш проект. І прийшли ці всі класні креативні дівчатка. Як і ще за кадром, ну хочеться всіх показати. У нас там є Саша, у нас там є Інна, наш адміністратор, у нас є Оля Воді, у нас є багато. Гайнея, наш дизайнерка. Багато людей за кадром, кого ми не бачимо, але завдяки їм всім оцим ми все робимо. І все почали робити, і в нас буде скоро рік, як ми існуємо тут у Барселоні. Взагалі ціль – поєднувати українців, об'єднати нас усіх і допомагати емоційно. Тобто ми запрошуємо психологів, коучів, які розповідають, як підтримати себе під час війни, як підтримати під чого це відбувається. Запрошуємо юристів, які розповідають, як в Іспанії взагалі це все працює, як утонемо відкрити, як асоціації, ну, всі юридичну допомогу. Це наш адміністратор, до речі, дзвонить. Саша, скоро все, ми виходимо в ефір, все вже вирішила, дякую. Скоро в ефір, друзі. Додам, що надзвичайно важливо такі острівки українськості робити, незалежно від того, де зараз ми в світі перебуваємо. Українців доля по цілому світі розкидала. І чим більше буде представництв наших медіа на нашій планеті, тим буде краще для кожного з нас, зокрема, і для нашої нації в цілому. Ну що, тоді рухаємося на ефір? Да. Давай. Так, Орест Зуб.
Привіт. Привіт. Мандрівник, який подорожує світом, дуже багато висвітлює саме не просто країни, там, у Франції чи Італії, а українці. Українська спільнота у Франції чи українська спільнота ще десь. Да? Тобто дуже багато ти розповідаєш саме про нас, про українців, які знаходяться в різних країнах. Я б сказав, що я працюю в такому контексті, ну не зовсім мандрівному зараз, а радше лобіюючи інтереси України у світі по тих каналах, на які в мене є впливи. По факту, за межами України проживає порядка 12 мільйонів українців. Тобто мова йде про людей, які народилися в Україні з українським громадянством, українськими паспортами. Не діаспора, так? Не нащадки попередніх хвиль міграції. О, це робить нас третьою найбільшою нацією мігрантів у світі після китайців і індійців, яких є 17 і 16 мільйонів відповідно. Так? Ось що це означає? Це означає, що в перспективі в нас є можливість великого глобального лобі про те, що навколо світі формуються українські окремі спільноти, які набувають певної ваги. Те, що через років 5 в місцевих політичних партіях в нас будуть представники з України, і це в цілому так здатно впливати на купу масштабних глобальних процесів. Добре воно чи погано, це факт. Більше така кількість людей за кордоном опинилася. Абсолютно більшість з них в Україну ніколи не вернеться вже на постійне проживання. Вони будуть продовжувати своє життя в тих країнах, де вони опинилися. І це є частина, знову ж таки, звичного процесу історичного, який існував 5000 років тому, який існує зараз, який буде існувати далі. І от ваше радіо – це один із прикладів того, яким чином формується позитив з присутності критичної маси людей однієї нації за кордоном. Тут формується якась внутрішня економіка, тут нова пошта недавно відкрилася. Ой, то вже я не боюсь. Лосо, виставити їм чек тоді. Планом їх запросити до себе як спонсорів. Так, це ж важлива річ. Радіо, так, тут у нас якісь тусовки українські. Так, от таких от грибочків повинно рости в світі значно більше. І вони проростають далі. І в перспективі воно буде для нас в позитиві все. Де б я в світі не був, я завжди намагаюся поспілкуватися з яскравими представниками української спільноти, тому що оці грибочки, так вони ростуть, вони будуть далі формуватися, якось укріплюватися. Мені здається, що нам важливо будувати якісні зв'язки як між українцями як по цілому світу, так між українцями за кордоном, з українцями в Україні. Тому що зараз ми вже є інша нація, ніж та, яка була 2 роки тому. Ми є глобальна нація. Беззаперечно. Ось. Тому це є теж така частинка роботи, яку я роблю. І от дуже буду активно приділяти увагу всім нашим українським активностям в Барселоні. Так, дуже тобі дякую, Форес, що ти до нас завітав. Ну, дійсно, від цього серця. Твої слова були дуже потужні. І я думаю, ти дуже доносиш до нас цінності, важливість того, що ми, кожен з нас є, що ми робимо. І ось коли кожен з нас розуміє важливість нашого життя, нашого впливу на світ, оце наш і об'єднує, оце і запалює ці серця, які в нас є. Тому дуже дякуємо. Я знаю, що ти робиш велику справу, і уся будь-яка підтримка, яка у нашій змозі є, ми завжди раді тобі надати, звертайся і дива трапляється. Бажаємо тобі див в нашому портальному радіо. Ось така вона цікава та різнопланова українська Барселона. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Контакти до всіх дійових осіб, які були тут в гостьових ролях, також будуть під цим відео. І щиро дякую вам за перегляд. На цьому в мене все, і ми будемо далі продовжувати досліджувати українців як глобальну націю. До нових зустрічей!